Антон Найчук, директор фонду громадської дипломатії, долучається до нас. Пане Антоне, вітаю. Доброго дня вам. Ну, дивіться, Угорщина не тільки з Росією співпрацює по темі газу, по темі загалом певних домовленостей і такої дружби досить близької. Вона зараз відмовляється ще й по лінії НАТО тісно співпрацювати, там, де видно, що це не подобається Росії. Угорщина взагалі вважається повноцінно країною НАТО? Чи, можливо, вже час замінити Україну Угорщиною в складі НАТО? Ну, ми знаємо, що в першу чергу кожна з країн, в тому числі Угорщина, намагається переслідувати свої національні інтереси. І інколи, так як є в випадку з Угорщиною, це не відповідає національним інтересам України. І ви влучно зазначили, що енергетична проблематика тут тісно переплітається з безпековою. Чому? Тому що в рамках нещодавнього візиту пана Орбана в Російську Федерацію, де він мав зустріч з Володимиром Путіним, Угорщина намагалась домовитись про додаткові поставки російського газу в обхід української території по фіксованій ціні. Адже ви знаєте, що зараз на спотових ринках вартість газу переростає за $1000, і це досить велика ціна для споживачів. Угорщина намагалась виторгувати собі вигідну ціну, а взамін в інтересах Російської Федерації Орбан взяв на себе зобов'язання блокувати будь-які ініціативи з розміщення військових НАТО на власній території, з розширення євроатлантичних перспектив України. Ось буквально нещодавно також новина про блокування участі України в кібернато. І подальшій підтримці Російської Федерації в рамках розмов про гарантії безпеки, які ведуться на рівні НАТО, Російська Федерація, ну і Сполучені Штати, Російська Федерація, ОБСЄ і Російська Федерація. Тому ми бачимо чітку взаємодію між Угорщиною і Російською Федерацією, де кожна з сторін переслідує власні інтереси, і в цій, скажімо так, в цій кулуарних цих дипломатичних перемовин Україна виступає заручником через те, що знову ж таки збільшення обсягів транзиту газу в обхід України зменшує наші перспективи на транзит російського газу після 2024 року. Більше того, Угорщина зацікавлена використовувати ці обсяги газу для продажу його і в Україну, тобто ще й заробляти кошти на складній енергетичній ситуації, яка є в нас наразі. Тому не дарма вже і в рамках Європейського Союзу, і в рамках НАТО зростає незадоволення позицією Угорщини, оскільки Орбан веде досить самостійну гру, яка ніяким чином не узгоджена з іншими радниками і партнерами по рівні так, НАТО. Так, але, пане Антоне, найцікавіше, можливо, НАТО може якісь до неї, ну не те, що санкції застосовувати, а, наприклад, виключити країну з НАТО, це було би нонсенсом зараз, так, і не сприяло би стабільності? Я думаю, особливо на фоні перемовин про стратегічну безпеку, виключення Угорщини з НАТО – це досить радикальний крок, який не на часі, який не будуть вживати, тобто оскільки НАТО це частково послабить саме НАТО. Заручником поведінки Угорщини в тому числі? Не може її ані виключити, ані змусити щось робити, а вона тим часом поводиться не як країна з Альянсу? Ну, єдиний інструмент, можливо, стримування тільки через економічні фактори, через економічні інструменти, можливо, через якийсь політичний тиск на пана Орбана. Саме тільки таким чином може діяти і НАТО, і Європейський Союз в цілому, оскільки такі радикальні кроки наразі приймати не на часі, і Угорщина просто вдало користується тією ситуацією. Не граючи ключові ролі в НАТО, вона використовує всю цю ситуацію у власних інтересах і на власну користь. Давайте поговоримо також, що загалом НАТО як альянс зараз робить, і в тому числі задля безпеки України, НАТО пропонує Росії нові двосторонні перемови. Хочуть обговорити безпеку і становище навколо України. Про це заявив генсек альянсу Єнс Столтенберг. Він зазначив, що зранку надіслав до Кремля листа з пропозицією. Водночас вкотре додав, альянс не піде на компроміс щодо своїх основних принципів. Нагадаю, 12 січня у Брюсселі відбулося засідання Ради Росії-НАТО після 2,5 років перерви. Окремо Росія веде діалог зі США і з НАТО про, в принципі, схожі вимоги. І на кого більше зараз ви покладаєте сподівань, що вони зможуть домовитися і правильну лінію діалогу ведуть з Росією? Це США чи НАТО? Ну, ми бачимо чітку позицію, як і НАТО, і Сполучених Штатів Америки, про те, що по ключових вимогах Російської Федерації
відсутня можливість для компромісу, юридичне закріплення позаблоковості НАТО наразі видається неможливим в зазначеному контексті. Водночас треба зважати і на те, що все ж таки ці перемовини ведуться. І ніхто, я сумніваюся з приводу того, що навіть, знову ж таки, американська адміністрація повністю ставить нас до відома відповідно того, які консультації двосторонні відбуваються між ними. Адже, як на мене, то і Сполучені Штати, і в певній мірі НАТО зацікавлені дійти до якогось компромісного рішення, де не будуть порушені червоні лінії. І, власне, тут дуже важливо грати активну роль нашим дипломатам для того, щоб ці червоні лінії окреслювалися з урахуванням наших інтересів. Як на мене, і щойно ви про це спілкувалися з попереднім гостем, розмови про безпекові вимоги, вони дуже переплітаються з ситуацією в рамках переговорного процесу в нормандському форматі. Оскільки багато представників і німецького, і французького, і американського політичного істеблішменту бачать ключ до ескалації ситуації на україно-російському кордоні саме через виконання мінських домовленостей. Якщо мінські домовленості будуть виконані, окуповані території будуть реінтегровані у склад України, відповідно, тоді Російська Федерація буде вживати кроків до повної деескалації ситуації і нібито відбудеться нівелювання загрози російського вторгнення. Тому тут нашій дипломатії також треба грати досить обережно і з урахуванням в першу чергу наших національних інтересів. І наскільки мені відомо з моїх інсайдів, наприклад, у ході сьогоднішніх перемовинах в рамках лідерів країн Нормандської четвірки від України будуть вимагати не тільки затвердження дорожньої карти, роботи над дорожньою картою до виконання мінських домовлень, як це було в рамках попередньої зустрічі, але вже конкретних кроків, в першу чергу в безпековій складовій, це всеосяжне дотримання вогню, нівелювання загрози снайперських обстрілів, проведення розмінування, під яке німецька сторона готова виділяти кошти, і більший прогрес в питаннях політичної компоненти мінських домовленостей. Все ж таки, за моєю інформацією, нас будуть спонукати до того, що ми маємо приймати закон і про амністію, і про вибори, і затверджувати контури особливого статусу для Донбасу, що, як на мене, несе дійсно небезпеку для наших національних інтересів, якщо все це буде прийнято без їх урахування. Тому, скажімо так, дуже важливо, щоб в цих всіх переговорах і НАТО – Росія, і Сполучені Штати – Росія, де, на жаль, ми можемо брати участь тільки опосередковано в рамках наших прямих дипломатичних контактів з учасниками цих переговорів. Як дуже вважаєте, важливо, що щоб ми все ж таки Україна... знайшли, як відстояти наші національні інтереси і в тому числі і прагматично, з економічної точки зору підійшли в цьому плані. Ну, от на цей компроміс і от на ці невигідні нам умови, які ви описали, що російська сторона буде вимагати тиснути, чекати від України. Ви бачите якусь щонайменшу готовність від нашого керівництва іти на ці умови? По результатам брифінгу сьогоднішнього засідання, по результатам брифінгу Єрмака, буде більше конкретики. Наразі від пана Кулеби, від пана Данилова я такої готовності не бачу, судячи з їхніх заяв. Тому будемо дивитися, наскільки ці заяви відповідають саме тому характеру дискусії, яка відбувається за закритими дверми в рамках цього дипломатичного майданчику. Оскільки я переконаний на те, що і німецька сторона, і французька сторона хочуть якнайшвидшого вирішення конфлікту. І тому нам дуже необхідно враховувати тут свої інтереси. Наприклад, ось планується візит пана Олафа Шольца спочатку в Україну, а в Російську Федерацію, як мені відомо, ще фонд інвестування в зелену енергетику повноцінно не запрацював. Треба нам вимагати від німецької сторони, якщо вони хочуть від нас якихось компромісів, давайте тоді інвестувати в нашу економіку, інвестувати в реальні проекти. Тоді можна говорити, тоді можна вести якісь дипломатичні дискусії. Якщо ці вимоги будуть слідувати виключно в односторонньому порядку, що ми зобов'язані щось виконати, ну така дипломатія, як на мене, не підійде. І тут дуже важливо, щоб Офіс Президента і Міністерство закордонних справ і надалі займало цю суб'єктну дипломатію, де Україна не грають Україною, а Україна сама виставляє якісь свої умови. Було б дуже важливо. Поки що, знову ж таки, повертаючись до вашого питання, поки що заяви Кулеби і Данілова, вони досить такі, можна навіть сказати, радикальні. І вони в певної мірі провокують російське незадоволення в цьому плані. Будемо дивитися, і дуже важливо, як сьогодні, що скаже Єрмак, і як буде в подальшому відбуватися ситуація так, з результатами сьогоднішнього. Так, пане Антоне, я хочу запитати про іншу. Ви говорили, що Росія буде чекати від України, так ми якось скажемо. І ми бачимо новини щодо того законопроєкту в Росії про визнання ЛДНР.
так званих. І от інформація є, що вони начебто вже на початку наступного тижня будуть його голосувати. Не знаю, чи приймуть, чи ні, і в якому, про це сказав лідер комуністичної партії Зюганов. Відповідно, це суто якась гра в Росії на рівні Держдуми, або це підготовка до чогось, до чого? Нападу, до дипломатичних нових аргументів і тиску? Що це? Якщо реалізація плану основного плану Російської Федерації з реінтеграції цих територій в Україну на російських умовах не відбудеться, в Кремля є план Б, його контури досить чітко прослідковуються. Вони готові визнати незалежність цих республік, і наразі винесення цього питання в Державну Думу, це, скажімо так, підвищення ставок і тестування реакції західної дипломатії на такий крок. Але якщо крім політичного елементу подивитись, погляньте на економічні рішення, які приймаються. По-перше, вони хочуть створити єдину економічну зону між окупованими республіками, так званими ЛНР, ДНР. Вони прийняли необхідне законодавство для того, щоб продукція, товари виробництва окупованих республік могли продаватися на російському ринку з їхньою ж сертифікацією ЛНР, ДНР. Вони проводять в подальшому політику паспортизації місцевого населення. Вони зараз намагаються вирішити ситуацію з банківськими розрахунками, оскільки наразі всі кошти проходять через банки Абхазії, Южної Осетії. Вони фактично готовлять умови для того, щоб ці псевдореспубліки могли функціонувати в більш автономному стані, щоб відбулася оптимізація видатків на їх утримання, і щоб в подальшому міг бути подібний до Абхазії, Южної Осетії Ну, сценарій, тобто коли вони ці республіки готуються до будуть визнані, анексії, пане але не Антоне? включені. Вони Ні, я готуються. думаю, що ні, я думаю, що анексія цих територій не відбудеться. Той максимум, який може відбутися, це визнання їх незалежними за сценарієм Абхазії, Южної Осетії. Можливо, будуть підписані якісь договори про колективну безпеку. Можливо, будуть підписані якісь договори з союзною державою. Може, пана Лукашенка також втягнуть в визнання цих республік. Проте я думаю, що анексія цих територій наразі не розглядається як пріоритетний сценарій. Почули, ну цікаво було так зрозуміти бачення, яким воно може бути, і прогнози різні. Пане Антоне, спасибі вам. Антон Нейчук, директор фонду громадської дипломатії, був з нами на зв'язку.